Протидія використанню підроблених документів в сучасних умовах. Такій темі присвятили кількаденні курси для прикордонників. На одному із практичних занять саме вчаться виявляти підробки за різними ознаками. Я працюю в ВПС Соломонову, ВІПСТИСа, в паспортній роботі 2 роки. Виявлялися такі підробки, як консульська відмітка Угорщини. Дуже було гарно зроблено, але ми додавили чоловіка, так сказати, перевірили через міграційну службу. Багато підробляють довідки ВЛК, пенсійні посвідчення підробляють. Перевіряємо їх на мікротексти, ультрафіолеті перевіряємо. Телефонуємо так само пенсійні фонди, перевіряємо. Довідки ВЛК, вони такого захисту сильно не мають, але вони також перевіряються в РТЦК. Раз в тиждень, два в тиждень, але бувають. Звертаємо на їхню реакцію, на те, що ми їх запитуємо, вони вже себе потім не так ведуть. Також у нас є розвідка, яка працює з ними. Нові документи, нові підробки, нові гравіювання, сучасні прилади для виявлення невідповідностей. Тренінг провели фахівці своєї справи, які не тільки розказали, а й показали на прикладах найостанніші винаходи злочинців та шахраїв. Тут ми можемо розглядати документ у звичайному світлі. Можемо в ультрафіолетовому світлі. Тобто у нас проявляються додаткові зображення, написи. Ось меленжеві волокна. Номер документа світиться іншим кольором. Можемо застосовувати збільшення для більш детального дослідження дрібних штрихів. Прикордонників за допомогою спеціальних луп, сканерів та інших технічних засобів вчили розпізнавати підробні документи, на що звертати увагу при перевірці. Для наглядності роздали реквізит із колекції вилучених зразків. Ми роздаємо документи інспекторам. Перед тим, звичайно, ми їм розказуємо, які повинні бути оригінальні зразки, які в них повинні використовувати захисні елементи, способи друку. Після цього інспектори певний час працюють з документами, виписують, що з ними не так або що з ними так, які використані способи друку, захисні технології. І потім по черзі кожен інспектор представляє свій документ, який в нього був. 4 тисячі підробних документів за 2022 рік було вилучено на пунктах пропуску Західного регіонального управління. Це в 10 разів більше, ніж до війни. Тому курси вельми актуальні та на часі, особливо для прикордонного Закарпаття. Ці тренінги проводяться в рамках європейської трирівної системи перевірки документів. Ця система полягає в системному вивченню документів і виявленню підробних документів. Перший рівень – це в пунктах пропуску, там, де безпосередньо на лінії паспортного контролю перевіряються документи. У разі виникнення сумнівів для складання документів на порушників чинного законодавства, документи продаються спеціалістам з поглибленої перевірки документів. Третій – це експерти головного експертно-кримінського центру, які проводять вже після порушення кримінального провадження, проводять судові експертизи для доказу в суді. Тренінг покликаний підвищити фаховість прикордонників при поглибленій перевірці документів. На кожній зміні у пунктах пропуску задіяний як мінімум один такий фахівець, а то й 2-3. Подібні курси проводитимуть у всіх загонах прикордонної служби. Чопський став 5-м у цьому році.